хочеш побачити, як я знищу ніндзяго? О, я вже зачекався. Тату. Пробач, що ти останнє сказав? Що? Повтори ще раз, я не розчув. Ну, я нічого не казав, нічого особливого. Я сказав, я зачекався, і все. Тату. То мій рідний син, мій затятий ворог. Ой, Леле, це жорстоко. Baby, now we got bad luck. You know we used to be bad luck. Я урочисто присягнувся зібрати команду ніндзя. Ви готові життя своє покласти за ніндзяго? Так, я готовий, як ніколи. Так? Можливо. Гармадон! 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 Тікай! Я застряг! Я знаю, ти хочеш, аби я врятувалася, тож я побігла. Обіцяю, я тебе не забуду! Ти щойно обіцяла інше! Повернись! Алло? Ти хто такий? Ллойд Гармадон, твій син. То я тебе дупою набрав. Лего Ніндзяго фільм. Не журись, Ллойд. Ідеальних батьків не буває. Так, моя мама стрьомна, колекціонує мушлі. Твій тато нищить міста і невинних людей мотлошить. Тож... у всіх свої заскоки, розумієш?